Джура – це не просто гра, це великий світ, в якому знаходиш нових друзів, нові знання та проходиш випробування на єдність. У селі Негровець Хуського району відзначили найактивніших представників патріотичного руху. Приурочили дійство до 6-ї річниці створення оперативного командування «Захід». З нагоди 6-ї річниці з дня створення оперативного командування «Захід» і за рішенням командувача військ оперативного командування «Захід» генерал-майора, героя України Сергія Шептале, було прийнято рішення відзначити учнів за активну громадянську позицію та військово-патріотичне виховання цих дітей, а також їхніх. Військовий комісар Ігор Жуков подякував учням за свою активну життєву патріотичну позицію, за прагнення вчитися новому. Додамо, що створили перший рій у 2006 році. Відтоді є чимало здобутків та успіхів. Багатьом Джура допомогла визначитися із майбутнім напрямком професії. Яскравий приклад – це наші вихованці. Вони, закінчивши з 11 закінчивших курс, які проходили на Джуру, вони обрали, 9 з них обрали фах свій, який пов'язаний або з захистом людей, допомогою, або, так як тепер була дівчинка переді мною, психологічна розгрузка, допомога людям. Діти за руки Джури мають можливість чимало цікавого побачити та навчитися, відвідати чимало місцевин. Джура – це в першу чергу гартування духу. Їздимо по різних змаганнях, беремо участь у різних вишколах. І воно дуже все круто дає великі можливості, багато знайомств, багато нових людей. І ми у 2019 році побували на всеукраїнському етапі, були на Хортиці, їздили. Подорожуємо по Україні. Джура дає дуже багато. Постоянна фізична нагрузка, плюс знайомства нові всякі. Далі я закінчив школу, в мене там якось вже не було можливості піти на Джуру, вже там. Я вже дорослий був і вирішив піти служити, захищати батьківщину. Якщо є можливість приймати участь у грі Джура, то не втрачати таку можливість, бо це великий досвід. Там багато емоцій, багато всяких переживань, виховується сила волі і можна у майбутньому навіть пригодитися це все. Час від часу для дітей організовують табори, відбуваються туризмо-краєзнавчі експедиції, вікторини за різними напрямками. У підсумку всі в один голос додають, усвідомлюють важливість того, чим займаються.